Дозвольте зараз представити політичну пропозицію щодо реформування середньої освіти «Нова українська школа». Я хотіла б зазначити, що над цією реформою, над цією пропозицією працювало дуже широке коло людей. І я хочу розпочати з вдячності, тому що ця робота тривала майже 3 роки. Вона відзеркалена в законі про освіту, який вже проголосований у першому читанні в парламенті. Але для нас дуже важлива політична воля щодо розуміння пріоритетності освіти. Цей уряд виявляє таку політичну волю. Тому ми прийняли рішення саме цю політичну пропозицію затвердити також розпорядженням Кабінету міністрів України. За статистикою, останні дослідження кажуть, 76% хочуть змін саме в середній освіті. І коли питають, де найбільш критична ситуація, знову вказують на середню освіту. Тому що вона стосується всіх, є обов'язковою за Конституцією. Якщо коротко, то резюме, діагноз є таким. Невідповідність результатів навчання очікуванням суспільства і вимогам ринку праці, відсутність рівного доступу до якісної середньої освіти у селі місії між різними категоріями, застарілі зміст освіти і методики викладання, низький соціальний статус працівників освіти, незадовільне матеріально-технічне забезпечення і бюрократична система управління освітою. Зрештою, ми це знаємо всі, але нам наше завдання сьогодні глянути в майбутнє. Тому що школа – це та інституція, яка має дивитись в майбутнє. Ми хочемо перейти від школи знань до школи компетентностей. Це не означає, що в школі компетентності пропадуть знання. Знання зараз накопичуються з драматичною швидкістю. Діти вже не йдуть в школу за знаннями, для цього є інтернет, дуже багато різних ресурсів. Їх треба навчити, як ці знання використовувати, як їх класифікувати, як відрізнити добро від зла і як знайти ті знання, які тобі потрібні для вирішення індивідуальної життєвої ситуації чи професійного виклику. Так от, компетентності включають ядро знань, стійкі вміння і навички, так звані м'які навички, і так само цінності, ціннісна платформа, через яку ти будуєш ставлення до різних ситуацій і можеш критично переосмислювати інформацію, яку тобі згодовують. У нас крутяться навколо 12-го року навчання. Всі запитують, нащо цих дітей тримати ще один рік у школі. Так от, колеги, якщо в тій школі, яку ми маємо зараз, точно не потрібно. 12-й рік і збільшення тривалості навчання має значення, власне, для школи компетентнісної. Тому що значно менше навчального часу займає для вчителя, і це педагоги всі знають, прийти розказати матеріал, який діти мають просто запам'ятати і відтворити, ніж насправді організувати компетентність навчання, коли діти працюють в групах, створюють проекти, захищають власну позицію, вміють навчатися впродовж життя, вирішувати складні проблеми, аргументувати свою думку, критично мислити. І це є інші технології навчання, які призводять абсолютно до іншої якості результату, які роблять цих дітей надалі успішними. І я зараз не говорю про 5 чи 10% тих найуспішніших дітей, які перемагають в нас на всесвітніх олімпіадах. Шановні колеги, ми можемо збудувати це суспільство тільки через суспільство освіченого загалу. Тому що дуже часто ці 5-10% покидають країну, а насправді економіку і стають кваліфікованими кадрами, саме ті розбудовують люди, які є в цілому в суспільстві. Тому нам треба дати цю можливість якісної освіти для усіх. І видовжити час тривалості навчання. Початкова школа 4 роки, базова 5 років і старша 3-річна профільна середня школа, яка може мати 2 спрямування. Це академічний ліцей, де діти готуються до вступу у вищий навчальний заклад, або професійне спрямування. Це професійний ліцей чи професійний коледж, де можна поряд з цією загальною середньою освітою здобувати також свою першу робітничу кваліфікацію. Перші кроки вже зроблені. Оновлені програми початкової школи. На платформі EdEra виставлено вже понад 40 відео на допомогу вчителям по оновлених програмах.
Вперше в історії Незалежної України ми зробили хрестоматії для літературного читання для початкової школи з текстів сучасних дитячих письменників і поетів. Коли діти читають не тільки тексти минулого століття, а діти читають тексти про життя і своїх сучасників, які їм близькі. І що важливо для нас? Я хотіла б нас всіх, як політиків і урядовців, закликати до розуміння нашої відповідальності. Якщо ми будемо зволікати з освітньою реформою, то є так звана ціна нероблення реформи. І ця ціна нероблення реформи вже стає на поверхні. Це погіршення конкурентоспроможності нашої освіти, збереження тенденції до зниження якості всіх видів освіти, бо середня охоплює найбільшу кількість людей, зниження якості людського капіталу і втрата науково-технічного потенціалу держави. Це я намагаюся коротко, щоб мати ще час на відповіді на запитання, але хотіла б сказати, що ця політична пропозиція передбачає також комунікативний план цієї реформи. Чому він для нас такий важливий? Оскільки це реформа на десятиліття, і ми не знаємо, скільки за це десятиліття може ще змінитись парламентів і урядів, ми повинні зробити зараз все, щоб суспільство стало власником цієї реформи. І те, що ми започаткуємо і запустимо нову українську школу з 18-19 навчального року, потім суспільство заставляло цю реформу продовжувати всіх політиків і уряди, які прийдуть після нас. Тому я закликаю всіх своїх колег сьогодні підтримати відповідне розпорядження про схвалення концепції реалізації державної політики. Хочу сказати, що це відображено в законі про освіту, на схвалення якого ми очікуємо в парламенті. А оця книжечка – це якраз і є комунікативний документ, який людською мовою для всіх верст громадянського суспільства, для кожного, хто цікавиться тим, яка має стати українська школа, пояснює ці положення, які відзеркалені в законі про освіту.